чесно говоря, я народилася в Савку, я його ненавиділа, бо всіх отак от струнку, як у тих солдатиків, виставляли. Ну це страшне щось було. Ми народ, який дуже любимо волю. Ви що? А щоб хтось нас підмяв, ну такого не може бути. І щоб у ті люди, коли в срачу живуть, і щоб ви нам розказували, як жити. Та ну ви що, смішні? Ні. Я була за кордоном. От, я почула від українок, що якась заваруха у нас там в Києві, але ж не придала значення такого. Ну, казали, що студенти там щось побили. Ну, думаю, ну, буває. От. І 2 грудня я їхала додому. Сестра мені подзвонила, каже, проїжджай Київ, їдь бігом на Черкаси. Ну, я не скажу, що я була аполітична. Я була вже зневірена більше, бо в 4-му році я була теж на Майданах. От. Але ж воно дуже як-то так заглохло, і люди втратили, ті активісти, такі голос і все інше. І я поїхала за кордон. От. Не то, що шукати долю, а шукати якесь новітнє для бізнесу, для чогось, для розвитку, щоб Україну покращувати. Це вже був січень. От. Бо ще грудень я ще така в невіданні була, січень. І мами питаю, що там взагалі відбувається. Вона мені розказує, що ну, проти у цієї власті студентів побили, бо вони вийшли за євроінтеграцію. А за що їх бити? За те, що волевиявлення їхнє, вони ж мають право. Ну, мене зачепило. Я ж така, що ну, бистра така на підйом. От. Я зрозуміла, що взагалі відбувається. Пішла по селу на слідуючий день, ну, по-тихому так, збирати гуманітарку, назбирала її. Друзі мене зустріли в Києві, а я ще з чемоданом їхала, бо я знайшла собі бізнес-партнера в Австрії, і я мала летіти в Австрію. От. Ну, думаю, заїду, хоч подивлюся, людям же ж завезу там їжу, бо там і курей дали, і все інше. Я як заїхала на Майдан, чемодан мій поїхав з друзями, вони поїхали на роботу. От. Я попередавала на профспілки цю їжу і думаєш, я ж походжу. І я дивилася, що люди там, дівчата бігають, їжу розносять, хлопці стоять. Хто в чому вдіти, капець був якийсь. Ну там така енергетика. Я тільки туди зайшла, якийсь дух реально свободи. От реально. От, що люди повстали, їх не треба було організовуватися, вони самі організувалися. Коротше, з того дня я друзям сказала, не їдьте, не забирайте, бо я тут остаюсь на ночівлю. Ну і собі такий виклик зробила. Ну, ти ж така, типа, домашня дівчинка. Чи ти зможеш там десь спати, непонятно де, щось їсти, якось дати собі раду. Ну, тата, я так і осталась на Майдані. Чесно говоря, я народилася в Савку, я його ненавиділа, бо всіх отак от струнку, як у тих солдатиків, виставляли. Ну це страшне щось було. І придумала на каску начепити віночки українські, щоб вони нас ночами. Ми працювали більш ночами, бо що, ночами всі вже ж роз'їжджаються додому, остаються ті, хто на Майдані оставався. Днем є кому допомагати. І отож ми ночами, вони нас пілінгували. О, дівчата, цвіточки, ромашки, віночки, коротше. Отак от у нас і вийшло, що віночок з Майдану. Ну і 18-те, і все інше, і 19-го, коли ми були в облозі, ми не знали, що буде. Чесно, було страшно. Але ж хлопці вистояли там оці коктейлі Молотова, ми там і розливали ті коктейлі Молотова, і все допомагали, все, що могли. Відтягували там десь поранених, були під обстрілами 20-го, коли хлопців розстрілювали, ми там були, ми були коло Жовтневого. А бачимо, що хлопці падають, і там ліворуч, це така екстремальна хірургія була, а вже праворуч тоді вже було 2 загинувших. От. І їх підносили, загинувши, там їх накривали. Спочатку вони не накриті були. Це був такий жах, чесно говоря, бо я такого не бачила в своєму житті. Це взагалі я узнала, що війна від своєї сестри на Майдані. Чесно, ну не вірилось. Ну, думаю, ну як це так? Ну що, серйозно, що ли? Я бігла по Майдану, це ж наша вже перемога була, да, ми такі вже типу видихали, да, що ми ж переможці. От, ми ще сміялися, ніде так не можна, щоб безкоштовно пожити на самому Майдані. А ми в палатках, бо профспілки наші спалили. І я бігла по Майдану, і мені дзвонить сестра і каже, у нас війна, Росія напала. Таня, кажу, ти що? Говорю, ти що таке говориш? Говорю, тут тиша, на Майдані ніхто нічого не говорить. Ми були в шоці. Взагалі в шоці, в ступорі, як це так? Ну, типа, ж побратим, у мене ж там і родственники теж є в Росії. Ну, це якось
взагалі було страшне. Всі ринулися в АТО, автобуси були, ми провожали. Айдаровці оце ж появилися, всі ж з Майдану були. Черкащані їхали в АТО, говорю, давайте, заїдьте сюди, я вас загружу буси повні, але ж тільки з умови, що ви мене заберете туди в АТО. І от так я вже попала. Я не питала, куди я їду. Мені було все одно, куди їхати. От. І вже коли блокпоста, вже ми тут десь на Донеччині були, я кажу, куди ми хоч їдемо? А кажуть, щастя, город щастя. О, говорю, гарне таке місто, говорю, таке названня. А я навіть не знав, що таке є. От. Приїхали в щастя, що я там як волонтер була і жила у айдарівців. Там я була і до 15-го року. В 15-му році прийшлося підписати контракт. Не то, що прийшлося. Почали якось більше ограничувати, обмежувати волонтерів, щоб вони їздили десь по передку. Я ж по самим крайнім позиціям їздила, завозила їжу, одяг, все, хлопцям все везла. І мене багато там ще не пускали десь. По блокпостах сказали, говорить, віночка не пускати. Чого? Бо ти, говорить, неадекватно реагуєш на слово этот, воздух. Бо ти каже, говорить, ти ж не біжиш ховатися, як оці всі, а ти ж, говорить, наоборот, вибігаєш і дивишся, де ж воно ще летить. Ну, я ж говорю, для мене було як наче кіно, і всі актори будуть живі. А що там гинуть, ще не було такого. Бачила голу армію. Там була не армія якась, ну, це було страшне. Ми народ, які дуже любимо волю. Ви що? А щоб хтось нас підмяв, ну такого не може бути. Хлопці в шльопках, в шортах, в майках, їм було по барабану з автоматами і боронили нашу землю. Ви що? Це наша земля. Ми тут народилися. От, тут наше покоління на одне вже живе. Хтось прийде, буде нам указувати. Ні, нам не можна було. Та Януковича ж ми погнали за що? Бо нам указували, да, як нам жити. Що нас повертали в ту Росію. Я була в тій Росії. Да, живе Москва, Пітер. Я виїжджала за межі. Та ви що? Ну, там страшне, що там робиться. Вони не мають таке поняття, щоб навіть поприбирати нормально в хаті. Ми самі беремо і робимо. І щоб у ті люди, коли в срачу живуть, і щоб ви нам розказували, як жити. Та ну ви що, смішні? Ні. Ні, пацани... Стійко стояли, дівчата, от, гинули, от, але ж стояли, щоб не пустити ворога далі. Ні, це наша воля, вона у нас тут в крові, з молоком матері. Я хотіла статися на лінії фронту, бо там тил, ну це не то пальто, от, це не моє було. От, мені треба було лізти десь, наверно, я хапанула того адреналіна, а він як наркотик. От, і треба було вибух і все інше. Коло хлопців ближче бути. Хлопці – це моя країна. От. Вони стоять там на нулі. От. І коли нема що вдіти, з'їсти, випити навіть води. З водою була дуже велика проблема, з хлібом була дуже велика проблема на початках. Ну, вони мені як наче діти були. Хай вони старші за мене, але ж вони як мої діти були. Мені треба їх було накормити, розрадити. Посміятися і обов'язково випити чай, каву з ними на позиції. Почала придумувати, давайте я та сама, говорю, я бібліотеку зберу. То у нас ППД було в Бахмуті, от, і я зібрала бібліотеку, найбільша, мабуть, в АТО у нас була, там десь до 1500 книг було. Хлопці мені поробили полочки, там допомагали, коротше. Потім я начальником клубу була, от, робила пацанам всякі вигули. То в театр, в Бахмуті взагалі шикарний був театр. В 17-му році я з 12-го бата, 12-й бат прикомандирували до 72-ї бригади. От. І я перейшла в перший батальйон. Я пішла на дембіль з 72-ї бригади. От. Поїхала додому. Дома зрозуміла, що я не можу знаходитись дуже довго. От. І в 19-му році позвонив мій бойовий друг. От. І він каже, у нас там щось, ну, жалівся, що каже, водіїв нема. Говорю, хамві. Говорю, чуєш, я до тебе прийду водієм, говорю, якщо ти посадиш мене на хамві. Я як водій, от, я повинна по-першому тільки там десь по рації передаю, що там є 300 чи 200. Швидко мені треба завести машину і прогріти, підготувати, що коли привозять, щоб машина вже була готова. Там під мостом був такий наче перевалочний пункт. От, що з передка привозять пораненого. От.
ну, буває, і загиблих, да, от увозили, перегружають до мене в хамір. Екіпаж у нас в основному жіночий такий був. Я за кермом, ще Оля була та сама медик, що зі мною. От, вона більше та сама, ну, сиділа там в кабіні. От, і мені швидко треба доставити було в Покровськ. От, щоб нормально і скоро. Бо це людина, це життя. І старшиною була мінометна батарея, зараз головний сержант, командир відділення. І я зустрічала та сама у 22-му році. От, зустрічала цю війну, ми на Пєсках були. І возила ці міни, боєприпаси в день там по 5, по 7 раз постійно гасала. Я ніколи не хотіла тут жити, чесно. От, ну, я вже боюсь, що я звідси чи не виїду, чи що. Я хочу десь уже мирного життя, хочу якусь свою хатку, свій куточок. Але ж в мене його нема. В Ірпіні прильот по тому дому, де мала жити. Навіть нема кудись зараз і приїхати. От, ну, до мами хіба що.